Оманлива тиша на фронті без змін. Стріляли і стріляють далі. Бойовики ведуть вогонь із мінометів та великокаліберних кулеметів. Благо, важка артилерія не працює. Але й при цьому черговому перемир'ю гинуть наші бійці. Євгенія Цвітанська побувала в підрозділі загиблого напередодні 21-річного бійця. Я дихав вже після своєї зміни. Він пішов на пост. Я говорю: Артур, осторожно, надівай бронежилет, каску. Він пішов в бронежилет, каску, я говорю: якщо по рації, визивай мене. Це було напередодні ввечері. Шахта Бутівка. На третій день режиму тиші ворог таки не витримав і розпочав війну. Бійцям дали дозвіл відкрити вогонь у відповідь. Кіса якраз був разом із Артуром. Встигло зробити усього 4 постріли. Я, виходить, перший вибігаю, він за мною. Я тільки розворачую, мені над головою, знімаю наушники, а в нього прямо попадання. Артур Ладченко. Йому було усього 21. Родом із Полтавщини. На початку війни пішов на строкову службу. Далі підписав контракт. Півроку боїв у найгарячішому регіоні. Йому говориш: Артур, треба. Він завжди прибіжить, подасть руку допомоги. Боєць Куля пригадує, як разом переживали найзапекліші дні обстрілів Авдіївки. Подарити обстрілами, під градами. Завжди друг за друга переживали. Герой, що сказати ще? Його життя забрало перемир'я, яке пролітає тут луною по одиноких вибухів і свистом куль. Ну і зараз ми чуємо, перемир'я навіть розпочалось раніше, ніж зазвичай, бо, як правило, кожного дня таке ось інтенсивно розпочинається десь о 4-й вечора, ну а зараз усього 10-та ранку. Все ставлення до перемир'я тут вкладають в одне просте слово. Надоело. Дні режимів тиші рахують. 4-й день. Ви прямо відчуваєте, да? Кожний вечір. В цій будівлі перемир'я розбиває стіни. Чи не єдині вцілілі? Ночі буквально працює снайпер, пулеметчик з крупного калібру, вибиває кирпичі, тим намагається розібрати нам здання. А це тутешній символ нинішнього перемир'я – купа свіженького брухту. Остатки двигателя. Сова, так називаємо. Град партизан стріляв напередодні ввечері. Видать, це по їхнім мінським договоренностям це розрішено. Я не в курсі, в принципі, по нашим заборонено, а у них, видать, це норма. І без того сумну атмосферу цьому підрозділу доповнила ще одна трагічна новина. 19-річний Владислав Макаров, екіпаж якого підірвався на Бутівці, помер у лікарні. Отримав ранення 2 числа, 2 марта. Відповідно, все це час за його життя боролися лікарі. Но, увы, не смогли спасти. Достойный был боец. Он положил свою жизнь ради этой страны. Молодий хлопець, кажуть бійці, був відважним воїном. Поховають героя завтра у рідній Білій церкві. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко, Спецкор, 2+2.